На Миколаївщині поліцейські затримали рецидивіста, який через 30 гривень вбив свого знайомого. В сесійній залі Миколаївської міської ради відбулись загальноміські громадські слухання стосовно прозорості та ефективності бюджетних процесів міста за 2017-2019 роки. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, в якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І до новин. До Василинівського відділу поліції від місцевого мешканця одного із селищ району надійшло повідомлення про те, що він виявив тіло свого односельчанина із численними ножовими пораненнями. Під час оперативно-розшукових заходів поліцейські з'ясували, що незадовго до вбивства загиблий разом із приятелем гостювали у односельців. На підпитку гості розійшлись по домівках, але через деякий час зловмисник згадав, що у знайомого залишились кошти, які вони не витратили, коли гостювали. Прихопивши ніж, він пішов їх забирати, але товариш відмовився віддавати. Обурений односелець наніс численні ножові поранення у область серця та прирізав горло 63-річному потерпілому, після чого забрав з його кишені 30 гривень та пішов додому. Аби приховати сліди злочину, чоловік виправ свій одяг, а ніж та черевики намагався спалити у пічці. Правоохоронці затримали 62-річного чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Його дії кваліфіковані за ознаками частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», що карається позбавленням волі на срок від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. Затриманий чоловік вже 25 років перебував у місцях позбавлення волі, в тому числі і за аналогічний злочин. Тривають слідчі дії. І до інших подій, в сесійній залі Миколаївської міської ради відбулись загальноміські громадські слухання стосовно прозорості та ефективності бюджетних процесів міста за 2017-2019 роки. Вперше в Україні відбулись громадські слухання після прийняття бюджету на поточний рік. Представимо бюджетний процес 2017-2019. Представимо бюджетний процес 2017 та 2019 у вигляді бюджету для громадян. Це такий інноваційний в Україні формат, який на мові саме домогосподарства. А саме головний там парламент – це умовна ціна за управлінську послугу. За умовний квадратний метр зелених насаджень за людину-день. Тобто те, як ми в побуті розуміємо послуги. Зареєструвалось з правом голосу 61 учасник, без – 25. Різниця між ними – в наданні адреси місця проживання. Представники громади обрали головуючого, секретаря та лічильну комісію. Фактично, сьогоднішнє законодавство залишає громадянам у межвиборчий період не так багато інструментів впливу на тих осіб, кому ми тимчасово довірили право розпоряджатися, в тому числі бюджетом, в інтересах виборців. Це участь в дорадчих органах, такий як експертна громадська рада міста Миколаєва, і проведення от таких от слухань, резолюції яких є обов'язковими для розгляду міською радою та виконавчими органами. Організатори дослідили витрати на лікування, вартість ліків для людей з діабетом, фінансові потоки на галузь освіти, палац культури, музеї, бібліотеки тощо. Також підрахували витрати на утримання однієї штатної одиниці в органах управління. Результати аналізу демонстрували наочно на моніторах. Мені стало цікаво подивитись на людей, від кого залежить громадська думка в місті. А потім подивитись на оцінку результату і зрозуміти все ж таки, хто все робить, а хто нічого не робить. Тому що вже все заходить у глухий кут. Громадські слухання – це не дуже часто у нас проводиться і дуже цікаво, як це проводиться, як люди, наскільки вони зацікавлені в цьому заході. І взагалі бюджет – це одна з ключових показників нашого міста. І знати про це більше взагалі того не було б гарно. Окрім ознайомлення з запропонованим варіантом громадського бюджету, учасники слухань мали змогу внести свої аргументовані пропозиції до резолюції, яку підписали в кінці заходу, після чого документ передадуть до канцелярії міської ради. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
І я передаю слово ведучій ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь, ну а ми зустрінемось о 8:30. Залишайтесь з нами.